Спеціальні квитки співробітника критичної інфраструктури для проїзду у міському транспорті отримали працівники 150 установ Хмельницького, каже головний спеціаліст управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Олег Костенецький. Зараз видаємо акціонерному товариству Хмельницького обленерго посвідчення в кількості 180 штук для працівників. Тут вам потрібно вказати назву організації, прізвище, батькові, кому ви видаєте, і печатку вашу. Нашу установу. Отримав спецквитки інженер цивільного захисту АТ Хмельницького обленерго Олег Буров. Обленерго відноситься до об'єктів критичної інфраструктури для забезпечення сталої роботи, подачі електроенергії, охорони наших об'єктів, для наших працівників, щоб вони могли вільно добратися, і в разі необхідності виїзду оперативно-виїзних бригад, щоб могли, якщо станеться якась аварія, зреагувати на будь-яку ситуацію. Аби отримати проїзне посвідчення, керівники підприємств, які працюють під час карантину, мають написати відповідний лист, розповідає головний спеціаліст Олег Костенецький. Для того, щоб отримати спеціальний квиток, потрібно, щоб підприємство, які входять до списку критичної інфраструктури, написали на ім'я начальника управління транспорту лист стосовно кількості необхідних посвідчень та додали список працівників. Другу партію посвідчень у кількості 560 штук отримав директор Хмельницької філії однієї зі служб доставки Петро Кубін. Розповідає, спецквитками вже тиждень користуються працівники установи, які доїжджають місця роботи з віддалених районів міста. Ми користуємося такими ж відпустками, 200 відпусток отримали, ми віддали їх для найбільш потрібних об'єктів, де взагалі міський транспорт зараз не їздить і не може пересуватися, це Раково і Гречани. Так як наші працівники вже їздять по цих відпустках, ми видаємо працівникам дані відпустки сьогодні, і я думаю, що цим ми можемо забезпечити безперервну роботу нашого підприємства. Аби скористатись спеціальним квитком, який підтверджує місце роботи, яке входить у перелік критичних інфраструктур, собою необхідно мати і документ, який посвідчує особу, каже виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепурев. Додає, з 4 квітня в обласному центрі не курсують маршрутки, тролейбуси працюють у звичайному режимі. У віддалених мікрорайонах міста запровадили 5 автобусних маршрутів, де вже діють спецквитки. Це спеціальні маршрути, вони націлені безпосередньо на працівників медичних закладів, і додатково, знову ж, працівники критичної інфраструктури. Знову ж, і дані маршрути вони забезпечують віддалені мікрорайони. Зроблено з урахуванням потреб 3 поїздки зранку роблять з мікрорайонів і 3 поїздки безпосередньо ввечері здійснюються. Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко каже, якщо в місті запровадять проїзд за спецквитком, це забезпечить перевіз тролейбусом лише співробітників критичної інфраструктури. Ми повністю готові до цього. Чому ми будемо на це йти? Тому що на сьогоднішній день та кількість пасажирів, яка перевозиться тролейбусами, вона не дозволяє в повному обсязі здійснити перевезення лікарів, медиків, працівників критичної інфраструктури, тих працівників, які забезпечують комунальні служби міста, продовольчу інфраструктуру. Запровадити спецперевезення може комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, додає Андрій Бондаренко. В будь-який момент комісія ДБНС може прийняти рішення про запровадження спецперевезень, так само і керівник робіт з ліквідації може прийняти таке розпорядження, і фактично з завтрашнього, з післязавтрашнього дня може це початися. Но на сьогоднішній день я підкреслюю, що таке рішення не прийнято. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.